Доброго ранку. Ви дивитесь програму «Ранок на ЮА Черкаси». Національний день батька святкують в Україні у вересні. Це поки не офіційне свято, а дата запропонована низкою громадських організацій. А от традиційні святкові заходи підкреслюють важливість ролі батька і сім'ї в цілому, зазначено на сайті «Ділова мова». Любов та опіка татусів формують із малечі дорослих, впевнених у собі людей, які відчувають захист. Так зазначено на тернопільському сайті для батьків. Сьогодні ж про всі якості батька та його роль у вихованні дітей поговоримо із нашим гостем Станіславом Гурським, який також має 3 діток. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Станіславе, ну, вітаємо вас із святом батька. Всіх батьків також. Так, всіх батьків вітаємо із цим святом. І на вашу думку, все ж таки, яку роль відіграє тато у формуванні особистості дитини? Ну, знаєте, таку роль, я так думаю, що її неможливо переоцінити, цю роль. Немає батька, немає такого стержня, немає стратегії розвитку, немає поглядів на життя, немає якихось навичок базових, простих таких для того, щоб дитина виросла і жила вже своїм повноцінним життям. Тому неможливо переоцінити, одним словом не скажеш, яка це роль. Але ще ж важливо, щоб і батько був в сім'ї, бо, знаєте, є такий термін «соціальне сирітство». Це коли батько є, і по факту, начебто, да, по суті, його немає, він десь на відстані, десь ходить на роботу і займається своїми речами. Тобто при живому батькі нема батьківства оцього. Контакту немає. Немає контакту, абсолютно вірно. Угу. Якості хорошого батька, які вони, от що основне таке для дитини, що він відчуває, от це класний тато? Знаєте, в мене 3 діточок, і я от свій шлях якось так переосмислював. Я думаю, що я так більш-менш по-справжньому став батько десь до 3-ї дитини. Бо так, дитина з'явилася, народилася, і ти начебто вже батько, але ти разом із ним, як він маленький чоловічок там і росте, так само я малесенький батько, і так само разом з ним росту. Знаєте, за 2 би такі речі багато можна казати, які там якості повинні бути, але насправді мені здається, що це любов і таке абсолютне прийняття, це таке, як кажуть, number one, да, що треба віддати дитині, щоб дитина виросла з такою уявою, що я любимий син, коханий син або кохана донька. Оце мега важливо. І передати впевненість собі. Оце я так думаю, що якщо батько має такі якості і може цьому навчити, ну, оце в базисі фундамент. А далі, звісно, дуже-дуже багато всього. Не знаю, чи хватить часу було так працювати. Скажіть, будь ласка, ось тато для дівчинки, да? Ось виховання, чоловіка так виховує, там, мужик там розповідає щось, а ось дівчинка, якось тут контакт між ними налагодився? Так, і в мене так і було, бо в мене був старший син, а середня донька. І як у мене все як в прислів'ї, що перша дитина – це остання кукла, ти сам не знаєш як, і, як кажуть, методом наукового тику ти все спробуєш, якщо ти не готуєшся до цього. А друге – батьківське – це таке відповідальне, або, я кажу, ще німецьке таке, все по часам і так далі. А третє вже так для душі, як кажуть. І от у мене донька друга. І якраз таке було виховання таке німецьке, все чітко. Але те, що я зрозумів, те, де я зростав, це абсолютно любов і прийняття, абсолютну підтримку. Звісно, по-іншому. Звісно, по-іншому в деяких моментах. Так само, я їй передавав, що вона любима донька, і щоб з нею не трапилося. Ми її якось так в сімейних цінностях виховували і в християнських, але навіть якщо б вона прийшла вагітна вдруг би до нас, вона потримала б, ну, не будучи заміжньою, вона б отримала прийняття і любов. Це важливо передати. Ти завжди, щоб не трапилось, ти завжди любима, кохана і прийнята. От. Ну і, звісно ж, там, де я бачив, ну, на своєму прикладі, особливо в підлітковому віці, коли там різні там частини тіла, вони по-різному ростуть, там, да, там трошки ніс збільшився, все решта менше, там ще щось, якісь метаморфози тіло переживає. І я пам'ятаю, як я казав, що ти мій, не знаю, як це українською сказати, гадкий утьонок, я їй казав. Ну, в сенсі тому, що ось-ось, і ти будеш принцесою лебідь.
Але я тоді ж зрозумів, що вона чує не те, що вона буде лебідь, а вона чує зовсім інше. І я тоді просив прощення в неї. Але це так само те, що ви до того, що ви казали, що це важлива якість, важлива навичка вміти просити прощення у дітей. От. І я казав, ні, ти вже принцеса лебідь, ти вже гарна, ти вже є по суті такою. Ну, це важливо передавати. Ну і звісно, річ, що запрошував її на побачення свою доньку, коли вже вона підростала, давав їй якийсь зразок такого, як хлопець, який коло неї, ну, мусить себе вести. І я батько, і я мушу передати свою доньку від себе до іншого хлопця. Декількох я відшив хлопців. Дід лісом, альо, ви не так. Ну, так десь. А після таких, скажімо, поштовхів вона не ображалася на вас, не говорила, от, що там ти зіпсував мені побачення, ти зіпсував мені життя, як ти міг прогнати тих, хто хлопців? Жити не може. Ні, звісно, я річ, я казав їй так, що я прийму, от, папа, чого ти там до них так не відносишся? Кажу, як буде тобі чоловіком, отримає любов там і все, і повагу, і допомогу якусь і так далі. Зараз він тобі хто-ніхто. Це хлопець, з яким ти зустрічаєшся. І ну, я ще не бачу якихось якостей. І ну, ні, у нас, як ви знаєте, таке в гармонії. Вона там інколи пересилає мені, як тобі цей? Кажу, ні, зразу ні. Я кажу, це може бути. Та, о, це, кажу, хороший хлопчина, давай там. Ну, або як трошки поспілкуюся. От, ну, звісно, я віддаю, я не хочу бути там тим, який вирішує за неї, це її. Ну, це якийсь такий, знаєте, стимул, щоб вона задумалася, бо у любові очі сліпі. От. А треба ж, щоб хтось був тверезий в цьому. Погляд збоку. Станіслав, скажіть, будь ласка, буває так, не можу стверджувати загалом, але я так думаю, що коли ось, наприклад, дітлахи, так, там тінейджери, то зв'язок між батьками і дітьми, він ну, якось такий щільніший. Потім, може, починається оця буйтівна така річ, я доросла, батьки опіку, дитина проти. І ось моменти, коли віддаляються один від одного. На вашу думку, якось тато повинен зробити так, щоб все ж таки дитина розуміла, що у якому віці вона, в принципі, не була, вона все рівно ось дитина, улюблена дитина? Треба вчитися. От я теж вчився. Вчився чому? Що дитина ж розвивається. Ми колись це знали, коли були дітьми, а тоді про це все забули. І от коли дитина стає підлітком, вона начебто як трансформується. В неї так, якийсь такий, як кажуть, юнацький максималізм з'являється, багато інших речей. Бо це нормально, це природне. Це дитина так себе веде, начебто в бунтарство, для того, щоб їй легше було від батьків відокремитися і жити вже своїм самостійним життям. Інколи батьки забувають про це. І от період, який перед цим пубертатним періодом, то він якраз і є. Ми його так жартівливо називаємо період доброго поліцейського. Коли ти стримуєш його десь, ти його любиш, приймаєш, але десь його обмежуєш в якихось речах. Але так само, як дитина змінилася, перейшла в інший період, ти як батько мусиш перейти в інший період. І оце і є, що такий період, коли дитина, підліток, вона руйнує всі авторитети, особливо батьківські. Їй хтось інший потрібен. І якщо ти не можеш стати тим іншим, якщо ти не можеш бути прикладом в спорті, в навчанні, в дружбі, там, в якихось там, в дураченнях якихось там і так далі, то мусить бути хтось інший. І от тепер увага, хто це буде хтось інший. Або я його теж так перемоніторю, підберу тренера якогось, або там якийсь клуб, або ще щось, або він сам собі вибере незрозуміло що. Тому це вартує часу, енергії якоїсь, бо я ж розумію, що батьки під тиском, вони ходять на роботу, вони заробляють гроші, приходять додому втомлені, а тут ще підліток щось там чудить, і йому треба час і любов, а в тебе вже немає, бо ти вже все залишив на роботі. Ну, треба тренуватися. Батьки – це назавжди, хоча діти з нами років до 20, а батьківство – це назавжди. Ми хочемо подякувати вам, Станіславе, за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що поділилися секретами, своїми такими лайфхаками. Дякуємо. Ми ще раз вітаємо вас зі святом, бажаємо вам дійсно такої гарної взаємодії з вашими дітьми та розуміння. Нашим телеглядачам ми бажаємо гарного дня.